Інгулець хоч і програв у фіналі Кубка України, але з ним переміг увесь низовий професіональний футбол. Наш клуб із Петрового показав, що в першій лізі грають серцем і душею, що щира віра в гру здатна складати конкуренцію будь-кому на шляху до мрії. А ще у нас на фінішній прямій черговий сезон віри у себе і в свої можливості. Жодна із команд ПФЛ не дозволяє собі послаблення з туру в тур, демонструє красивий футбол. Дочекайтеся сьогодні гол Мартяна із Кристала, а також Євгена Морозка із Колоса. І ви зрозумієте, про що я. Про це і про багато іншого ми поговоримо сьогодні у студії телеканалу «Ікспорт» у інформаційно-аналітичній програмі ПФЛ «Україна. Футбольне» з нашим гостем, футбольним фахівцем Павлом Кікатем. Доброго дня, Павло Миколаївичу. Добрий день. Отже, сьогодні у випуску ви побачите таке. Оплески Інгульцеві, маркетинговий подвиг команди Лавриненка. Колос повернувся на друге місце і тепер все залежить виключно від нього. Волиню Металіст 19-25 втрачають очки. Друга ліга. Вінницьку Ниву чекає жорстке покарання. Кремінь повертається в першу лігу. Найкращі голи минулого ігрового тижня. Отже, Інгулець поступився Шахтареві у фіналі Кубка України. Зате крупну перемогу здобула професіональна футбольна ліга України, адже уперше в історії клуб першої ліги пробився до фіналу Національного кубку. Шалена увага ЗМІ і медіа просто змусили звернути увагу завдяки Інгульцеві і на наші змагання. Всі побачили, що у нас є клуби з характером і шаленою вдачею. Інгулець, до якого останні дні була прикута величезна увага ЗМІ, ще раз довів та підтвердив – те, про що знали всі, хто уважно стежить за змаганнями ПФЛ. У нас є клуби з характером та добре поставленою грою. І ще один чинник, який у ці дні став одкровенням для багатьох, але вже давно звичний для вболівальників Петрового та тих, хто знайомий з внутрішньою кухнею Інгульця. Клуб показав приклад, як треба працювати в клубній прес-службі, як треба ставитися до журналістів, що означає європейський підхід у цьому питанні. Коли команда відкрита, з посмішками тренується, не цурається інтерв'ю, коли головний тренер – інтелігентна людина, яка ніколи не поставиться до журналістів зверхньо, коли кожен футболіст із повагою ставиться до роботи преси, результат обов'язково прийде. І у вигляді перемог на футбольному полі, і у вигляді прогресу із заповнюваністю трибун – та інтересу з боку ЗМІ до команди та клубу. От якби кожен клуб ПФЛ працював так само, ставився до свого вболівальника з повагою, з якісними трансляціями, коментарями усіх причетних до команди людей, з оперативністю, відкритістю до преси, то й популярність чемпіонатів професіональної футбольної ліги була б значно вищою. От, Павло Миколаївичу, згодні з тим, що Інгулець зараз дійсно для популяризації наших змагань зробив величезну справу? Совершенно верно. Я здесь с вами соглашусь. Команда из небольшого городка, в первую очередь, то, что она прославляет свою область на всеукраинской арене. Команда уже довольно-таки серьезная команда, играет в первой лиге, занимает довольно-таки серьезные стабильные места. Сейчас они просто навели фурор на всю Украину, а может быть даже и на Европу. То есть об этой команде, об этом городке уже будут знать в Европе и уже узнали. И это, естественно, для них большой плюс, ну и также для всей профессиональной футбольной лиги. Их представитель играет в финале Кубка Украины. По ходу этого розыгрыша Кубка Украины выбивают три команды премьер-лиги. Это дорогого стоит. Здесь ребята большие молодцы. И мне очень приятно, что команда, которая... где есть понимание между тренером, руководством, футболистами, они все плывут в одной лодке, они все плывут к своему результату и делают это правильно. И я думаю, что их громкие успехи еще впереди. І можемо відзначити епатажного президента Інгульця Олександра Поворознюка. Його телефон мобільний знаходиться на офіційному сайті Інгульця. Він може дозвонитися, хто хоче. Він говорив про те, що вже йому дзвонять футболісти, пропонують і тренерів, і всіх, кого завгодно. Каже, це дуже йому приємно. Дійсно, молодець, говорить те, що думає, і таким чином і заводить і весь український футбол. Вы видите, сейчас он поднял очень хорошо свой имидж, поднял имидж своей команды, поднял. Действительно,
Мне очень приятно, что там работает действительно профессиональный тренер. Вот, его там ценят, его уважают, и он взаимностью отвечает, команда добивается результатов. Может быть, в чемпионате, в этом чемпионате первой лиги они не на том месте, где хотели бы, но они сконцентрировались на кубке, и видите, они дошли до финала. Может быть, в финале, естественно, что силы были не равны, но тем не менее за тот пройденный путь, который они прошли в Кубке, ну, здесь большая заслуга, опять-таки, еще раз повторюсь, это президента тренерского штаба, ну, естественно, футболистов. Ребята просто большие молодцы, потому что как бы мы ни говорили, как бы мы ни готовили, но на футбольном полі практично все рішають футболісти. Отже, доки у середу грався фінал Кубка України за участі нашого Інгульця, а відбулося 5 матчів перенесеного 21-го туру у першій лізі, стартував він на Одещині, куди їхала друга команда першості – Волинь. Щоправда, без двох дискваліфікованих гравців основи, які навесні відіграють велику роль в успіхах лучан. Натомість Балкани після відпочинку в минулому турі готувалися дати бій одному з лідерів. Волинь у весняній частині сезону набрала найбільше залікових пунктів з усіх команд першої ліги. Вона бореться за одне з двох місць до плей-офф УПЛ. Тому підопічні Тлумака їхали до Зорі лише за перемогою. Гості досить активно розпочали гру і вже на 24-й хвилині відкрили рахунок у матчі. Пархоменко сфолив на Кагназарі, а пенальті реалізував Денис Кожанов. 0-1. Але господарі відразу ж відігралися. Платунов навісив до штрафної, м'яч від голови Сімініна відлетів до Ільницького, який пробив у дотик з льоту. 1-1. На початку другого тайму вже господарі вийшли вперед. Георгієв навісив до штрафної і м'яч влучив у руку Горопевшика. 11-метровий холоднокровно реалізував Райчев. 2-1. Вже за дві хвилини гості відігралися. Кожанов відпасував Климцю, який увійшов до штрафної, повернув м'яча Денису і лідер Волині забив свій другий м'яч у матчі 2-2. На 57-й хвилині господарів підвів Саламаха, якого вилучили за фол на Кожанові. У більшості Волинь тиснула на ворота суперників, підопічні Тлумака володіли ініціативою, але гостей підводила реалізація. Можна пригадати небезпечний штрафний від Кожанова, а також два удари западні. Наприкінці зустрічі Горопевшик ударом головою мав приносити перемогу Волині, але пробив повз ворота. Господарі у меншості також могли забивати, але м'яч після рикошету влучив у стійку. У підсумку лучани втрачають важливі залікові пункти у боротьбі за підвищення у класі. Але для Волині все ще попереду. Звичайно, що у нас цей результат не влаштовує, тому що ми боремося за вихід, а нам треба зараз все перемагати. Ну, тому, але це футбол, і він тим цікавий, тому що є непередбачувані результати, і я думаю, що воно тим і цікаво. Ми опять бачимо, що очередну гру ми граємо, домінуємо, дуже серйозно, дуже сильно. Ми чуємо впевненість, у нас футболісти на самом деле дуже зараз зігрались, агресія, класний футбол. Я вважаю, що до удаления мы вообще играли просто в сумасшедший футбол, классный футбол. И, конечно, нельзя было дать шанс, потому что Волынь все-таки команда с очень сильным подбором игроков. И не вот сколько уже игр без поражений. Мы понимали, что любой эпизод они могут решить. У Краматорську глядачі мали змогу побачити цікавий та змістовний футбол. У першому таймі господарі діяли активніше і вже на 4-й хвилині могли забивати. Але з ударом Кирієнка впорався Мисак. Гра проходила на зустрічних курсах. На початку другої половини зустрічі гості заволоділи ініціативою. І як наслідок на 60-й хвилині відкрили рахунок у матчі. Бойчук прострілив у штрафну площу, і Климчук, який першим опинився на м'ячі, не залишив шансі воротареві «Авангарда» 0-1. До речі, найкращий гравець минулого туру Климчук брав участь і в другому забитому м'ячі винниківців. Русин перехопив м'яча у центрі поля, віддав його на Климчука, який шикарною передачею вивів один на один заставного. І Володимир скористався своєю нагодою 0-2. Наприкінці зустрічі господарі все ж змогли скоротити відставання у рахунку. Рух порушив правила на Демченку у своїй штрафній, а Собко реалізував впевнено 11-метровий 1-2. Ця поразка не дозволила «Авангарду» обійти у турнірній таблиці «Оболонь-Бровар». Спасибо своїм футболістам за ту стойкость, тому що перший такий день дуже жаркий, особливо перший тайм, де було дуже, ну, треба було терпіти і, як кажуть, не розриватися. Спасибо команді за те, що вона
провела, скажем, такую выучку и даже, можно сказать, такое терпение. И, значит, чуть-чуть просели в конце матча, но в основном так. Говорит, сопернику много не позволяли сделать. Соперник в основном только за счет стандартных положений создавал моменты или там длинные диагонали. Ну, нам удалось провести несколько разящих атак, но мы забили на один больше, поэтому мы выиграли. Ничего страшного нет, радует то, что уже сюда едут, играют команды в 5 защитников, не мысля об атаке. С Горняком один удар в сторону залетел, здесь 2 удара в сторону залетело. Я не знаю, наверное, надо учиться вскрывать оборону соперника, омолаживаем постепенно команду. Ну, наверное, слово то, что выше не нужно или там каких-то задач нет, наверное, влияет все-таки на команду, потому что перестраивать ее нелегко по ходу чемпионата. Ну, ничего, я же говорю. Еще 2 игры, задачи никто не снимал, на шаг вперед ступить. Будем биться за каждый и выезд, и домашняя игра с металлистом. Будем стараться набирать очки. Авангарди Рух у першому колі порадували видовищним результативним матчем. Так само сталося і цього разу, але все ж таки повернемося до Зарі. Павло Миколаївичу, Балкани продовжують демонструвати чудовий футбол. Вони набрали цієї весни 14 очок. За цим показником вони в трійці найкращих. Як вважаєте, за рахунок чого? Ну, здесь несколько факторов лежить в этом успехе. В першу чергу, це... Само отношение руководства клуба к своим игрокам, тренерам. Второй фактор – все-таки тренерский состав, тренерский штаб во главе с Андреем Пархоменко. Там уже довольно-таки давно работают, чувствуют доверие руководства. Еще один фактор – то, что есть у них стабильность состава. То есть, как бы там ни было, игроки уже понимают требования тренера. Тренер уже знает каждого игрока досконально, знает его сильные качества, знает, на чем ему надо уделять внимание, ведется работа. И вот в этой совокупности дает определенные плоды. То есть рано или поздно, но все равно, если есть какая-то определенная направленность, программа, есть доверие, есть согласие во всех звеньях, то рано или поздно придет положительный результат. Вот сейчас Балканы идут к этому, двигаются к своей цели. И я считаю, что ну, вот эти факторы, они, наверное, самые важные, основные в том, что Балканы сейчас поднимаются вверх и набрали довольно-таки много очей в этом чемпионате. И с Волынью играли практически на равных, ну и отобрали, так скажем, отобрали себе, положили 1 очко в копилочку и отобрали Волыни 2 очка, где Волынь действительно она борется за выход, и им очки нужны как никому другому. Но, тем не менее, вот говорю, что эти факторы просто срабатывают сейчас, и Балканы представляют собой очень серьезную команду, конкурентоспособную. Ну, ми дійсно цієї весни слідкуємо ретельно за цією командою. Будемо сподіватися, що наступного сезону це буде ще одна реальна сила. Йдемо далі. Після ураганної перемоги на ДСК Дніпро-1, а це було 4-0 в минулому турі, Прикарпаття чекало в гості ще одного претендента на підвищення у класі. Утім, і металіст 19-25 підійшов до гри з максимальною мотивацією. Адже лише 8 очок вони набрали навесні у 2019 році. Менше лише у волочистів та сумчан. Після всіх весняних втрат очок металіст 19-25 цілком можливо з певним острахом чекав візиту в Івано-Франківськ, адже Прикарпаття в минулому турі розгромило Дніпро-1. Господарі активніше розпочали. Можна згадати небезпечний штрафний від Оринчака, але Богдан пробив вище воріт. Незважаючи на перевагу Прикарпаття, саме гості відкрили рахунок у матчі. На подачу Романова відгукувався Поспєлов, але в боротьбі з ним порушив правила француз. Арбітр призначив 11-метровий, який реалізував Синиця – 0-1. Відзначимо, що рясна злива супроводжувала перший тайм, тому обидві команди діяли обережно. Наприкінці тайму господарі могли зрівнювати рахунок, але після удару Конкольняка м'яч влучив у поперечину. У другому таймі злива продовжувала впливати на якість газону, і це не могло не позначитися на діях футболістів. Все ж на 56-й хвилині господарям вдалося зрівняти рахунок. Цюцюру біля лінії воріт зацепив Коберідзе, і арбітр призначив другий у матчі 11-метровий, який реалізував Конкольняк. Після пропущеного м'яча металіст 19-25 заграв активніше, адже гостям потрібно було лише перемагати. Були небезпечні удари Єрмоленка, Жданова,
але не вистачало холоднокровності у завершальній стадії атаки. І все ж настирливість харків'ян принесла свої плоди. Після скидання Поспєловим Синиця прийняв м'яча, обробив і пробив точно в кут 1-2. Але Прикарпаття славиться тим, що ніколи не здається. Тому підопічні Ковалюка відразу кинулися уперед і на 79-й хвилині таки зрівняли рахунок. Конкольняк віддав на хід Оренчаку і Богдан з лівої пробив точно у ціль 2-2. Із 47-ма заліковими пунктами металіст 19-25 залишається четвертим, і підопічні Горяйнова змушені будуть чекати на втрати очок суперниками. Перший тайм грали в футбол, другий тайм був одним болом, бачили, що Погода внесла свої корективи. Ну, добре, що так все закінчилося. Я дуже задоволений результатом, дуже задоволений тою віддачею, що ми цілий час програвали по ходу матчу 1-0, потім 1-1, 2-1, 2-2. Ну, в цілому, я скажу чесно, що результат є результат. Трудно назвати боротьба. Дві команди, в принципі, по желанию, по самоотдаче. У меня к своим ребятам претензий нет, но, к сожалению, из-за мелких каких-то там ошибок и мелких недочетов пропустили необязательные два гола. З турнірної точки зору цей матч не представляв особливої уваги для обох колективів. Миколаїв будує команду на наступний сезон, готуючи інфраструктуру. Команда вже який тур поспіль грає на запасному полі свої домашні матчі. Гірник «Спорт» на чолі з новим головним тренером Мазіром виконав поставлене на сезон завдання. Команда змогла відірватися на безпечну відстань від зони вильоту. У першому таймі активніше грали господарі, але до гольових нагод справа не доходила. Можна лише згадати удар Войцеховського, але з ним упорався Данкович. У гостей запам'ятався лише удар Котляра поруч зі стійкою. У другій половині зустрічі ініціатива перейшла до гірника «Спорту». На фоні інших гравців виділявся все той же Котляр. За 15 хвилин до завершення Миколаїв міг вирвати перемогу. Але Данкович зіграв надзвичайно надійно після розіграшу кутового і удару майже в упор. Наприкінці зустрічі Рогозинський отримав другу жовту за симуляцію і був вилучений. У підсумку матч завершився нульовою нічиєю. Цей результат не вплинув на розподіл місць у турнірній таблиці. Ми повністю володіли преимуществом, ми розуміли, що Горняк буде грати від оборони, вторим номером, ми все це знали і планували, і нам не вистачало, звісно, то, що ми планували, у нас не вийшло, тому що всі зони були закриті. И я предупреждал ребят, что команда организована, это будет намного тяжелее играть, чем с Луцком. И так оно и получилось. Замість середняків обіцяв бути цікавим Миколаїв. Минулого туру навіть вів у рахунку проти Волині, але в підсумку програв. А от підопічні Мазера взагалі не вигравали ще в гостях. І в четвертий поспіль зіграли в нічию в Миколаєві. Павло Миколаївичу, гірник «Спорт» вас радує своїми нічиями і стабільною грою? От наступного сезону чи можна розглядати гірник «Спорт» як також серйозну бойову одиницю у змаганнях першої ліги? Ви знаєте, прийшли переміни в тренерському составі в цьому році, і тренера просто вже наігрують, прийшли нові футболісти, тренера, і вони, їм треба це час для того, щоб притереться, наігратися. Футболісти поняли требування тренера, тренер знав кожного футболіста досконально. Для цього необхідно час. Зараз вони вже притираються, зараз вони вже розуміють, що від них хочуть тренера, футболісти. Пытаются это все выполнить, воспроизвести на футбольном поле. Вот. Ну, в принципе, с турнирной точки зрения, они уже, ну, практически прописку в первой лиге они оставили. И я сейчас думаю, что вот эти несколько туров и это время сейчас пойдет на то, чтобы подготовить команду уже к следующему чемпионату и решать более серьезные задачи. Потому что мы, еще раз говорю, что мы знаем, что команда там с определенными традициями, команда была бронзовым призером первой лиги. То есть они знают вкус призовых мест, они знают вкус побед, и люди ждут от них того же. Я думаю, что с таким подходом
и с такой инфраструктурой, которая там есть. Здесь надо немножко набраться времени, и оно придет. И я думаю, команда еще будет радовать всех нас, всех болельщиков своими успехами. Но для этого надо время. Я думаю, что они сейчас делают уже закладку на следующий чемпионат. Ще ми знаємо, що у гірника спорт стабільне фінансування. Це також президент клубу Петро Каплун говорить постійно, регулярно і підтверджує це своїми справами. Ніколи не було заборгованостей. Это как раз то, о чем мы и говорили, когда мы приводили в пример работу Ингульца, Балкан, где есть понимание между руководством клуба, тренерским составом, футболистами, где есть все стабильно, есть финансовая база, есть техническая база, то есть идет работа, люди спокойно себе занимаются, знают, как это делать, есть доверие, и они отвечают взаимностью. Тогда они уже из себя максимум весь достают, оставляют на футбольном поле футболисты. И сам этот фактор, он и приводит к большому успеху. Можемо ще говорити про одну команду, про Оболонь Бровар, з її стабільністю, з її чудовим тренерським складом. От саме матч за участю цієї команди завершав програму цього туру у першій лізі. Протистояння двох клубів з першої п'ятірки – це дійсно центральні ігри напередодні. СК Дніпро-1 офіційно оформив підвищення у класі. От Оболонь Бровар після поразки в драматичному матчі у Петровому хотіла обірвати свою невдалу серію, так як це вийшло у Прикарпаття, яке обіграло Дніпрян. Тим більше досвід є у першому колі на виїзді. Нагадаємо, кияни змогли переграти лідера. Після гучного ляпаса в Івано-Франківську СК «Дніпро-1» не збирався втрачати залікові пункти у Києві. Дніпряни досить активно розпочали гру і вже на 5-й хвилині відкрили рахунок у матчі. Кожушко віддав на Кузика, а Орест з правого краю пробив у дальній кут 0-1. До честі Оболоні Бровар вона гідно протистояла вже коронованому спортклубу. Не раз могла зрівнювати рахунок. Небезпечно пробивав безуглий, а після удару Слободяна-молодшого м'яч навіть влучив у поперечину. Також Гусько міг забивати після прострілу по Котелюка, але пробив повз ворота. Оболонці більше володіли ініціативою, але тривалий час не могли втілити свою перевагу у забитий м'яч. Все ж на 64-й хвилині господарі досягли свого. Невдалу перепасовку гостей на лівому фланзі оборони перервав Слободян, який віддав хорошу передачу на хід Мединському, чий простріл з набігу завершив ударом під поперечину Арамис Кузін 1-1. Я не знаю, почему я не так много забивал раньше. Ну, только 2 гола забил. Но я думаю, что мне просто надо было стараться. Ну, когда у меня шанс, надо делать то, что я могу забивать. И просто у меня 2 шанса в этих играх. И я забил. Просто немножко повезло и немножко просто я... Готовлюсь к этим моментам. Підопічні Михайленка могли виривати перемогу, але Кузик з лінії штрафної пробив повз ворота. У оболонців міг відзначатися дублем Кузін, але Арамісу не вистачило точності. У підсумку після цієї нічиєї кияни фактично перекреслили свої мрії про трійку лідерів. Тому підопічні Ковальця можуть уже готуватися до наступного сезону. Ми сьогодні хотіли перемогти, і гравці Оболоні дуже багато зусиль доклали для того, щоб порадувати наших болівальників. Але є нічия, і зрозуміло, що ми трошки засмучені. Швидкий м'яч, мабуть, повлияв на гру. В якійсь мірі він нас успокоїв, хоча ми дійсно і не зовсім... Хорошо проводим концовку сезона, есть большой ряд травмированных игроков, много молодежи в команде, и при такой плотности игр, мы видим, не хватает нам немного сил в конце, не хватает мощи. Павло Миколаївичу, Оболонь Бровар дещо нестабільна на фініші. Як вважаєте, втомилася команда, не готована була до того, що... Так чудово, яскраво виступатиме цього сезону, просто весна трішечки не задалася. Ну, давайте скажем так, что команда «Оболонь Бровар» на сегодняшний день, наверное, показывает максимум своих возможностей, которые у них есть.
Ну, как бы в прошлых сезонах, видите, была неопределенность по тренерам. На сегодняшний день я считаю, что Оболонь-Бровар поднялась очень и очень высоко. Да, мы говорим о том, что эта команда играла в премьер-лиге. Да, мы говорим о том, что у команды есть абсолютно все ресурсы для того, чтобы представлять Киев в премьер-лиге. Но видите, как в последнее время немножко у них результаты были не совсем хорошие. И опять-таки здесь больше связано, наверное, со сменой тренеров, со сменой футболистов и так далее. На сегодняшний день команда занимает довольно-таки серьезную позицию, высокую. И в первую очередь, я надеюсь, я так думаю, что руководство клуба нашло того тренера, который им необходим, который нужен команде и нужно руководству. Мы знаем, что Сергей Ковалев довольно-таки опытный тренер, вот, который уже в своей карьере поработал и в сборных командах Украины, и международного уровня уже знает команды, где он работал. Сейчас он вернулся опять-таки в команду «Оболонь» и довольно-таки серьезный, высокий, высококвалифицированный специалист. Вот, и сразу его работа, она дает плоды. Но мне кажется, что это только начало. Мне кажется, что это только старт. И впереди, я думаю, что у них большое будущее, что с этим специалистом они добьются очень многого. И все-таки я верю в то, что команда будет представлять Киев в премьер-лиге именно вот с этим специалистом, которому руководство доверило. Они, я думаю, что они в нем не ошиблись. Здесь на сегодняшний день большая заслуга Сергея Ковальца в том, что команда борется с лидерами и борется за выход в премьер-лигу. Ну, мы давали одній з останніх програм інтерв'ю Олександра Слободяна, президента корпорації «Оболонь» і президента клубу. Він говорив, що в випадку, якщо команда здобуде можливість грати в прем'єр-лізі, то знайдуться і фінанси. Тому, звичайно, що наступного сезону, та й цього ще, ми чекатимемо. Чекатимемо, але наступного сезону точно вже знаємо, що буде ще одна бойова одиниця у нас. Насамкінець нагадаємо, що «Колос» пропускав цей тур через те, що мав зіграти з «Зіркою». Команда Руслана Костишина замість цього туру провела контрольну гру з юнацькою збірною Ю-12, матч Ю-20. Матч завершився з рахунком 1-1, але от гол Євгена Морозка у ворота збірної можна сміливо заносити у шедеври. Зупинив він м'яча і з відскоком відчайдушно пробив у дальній верхній кут. І такі голи можна дивитися вічно. Отже, позаду перенесений 24-й тур. Давайте подивимося, хто гратиме цієї суботи в передостанньому 29-му турі і проаналізуємо турнірну таблицю. Отже, позаду перенесений 24-й тур. «Колос» отримав свої 3 очки. За технічну перемогу над «Зіркою» 15 травня відбулося 5 матчів. Прикарпаття зіграло у результативну нічию з «Металістом» 19-25 за шаленої зливи з рахунком 2-2. Миколаїв та «Гірник Спорт» не забували один одному м'ячів у Миколаїв на верхньому полі. «Оболонь-Бровар» «Дніпро-1» зіграли у результативну нічию 1-1 на «Оболонь-Арені». «Балкани» так само зіграли у нічию з «Волинню» 2-2, а «Авангард» поступився у Краматорську «Рухові» з рахунком 1-2. Матч «Інгулець Агробізнес» відбудеться 23 травня. Щодо турнірної таблиці, у першій лізі то «Дніпро-1» здобуло своє одне очко і вже на 10 очок випереджає «Колос», який на другій позиції. У «Колоса» 51 очко, у «Волині» 50, у «Металіста» 19-25. За однієї гри в запасі 47 очок. Знизу турнірної таблиці все ще залишається «Агробізнес» та «Сума». «Гірник Спорт» відірвався від 13-го місця. У команди з «Горішніх планів» 25 очок і у «Руха» із «Винників» їх 30. Отже, усі матчі 29-го туру у першій лізі пройдуть протягом одного дня. Неділі «Балкани» зіграють із «Авангардом» у «Зарі», «Агробізнес» у «Волочиську» прийматиме «Гірник Спорт». «Волинь» зіграє у лобовому матчі із «Рухом», який набрав чудову форму. «Суми» прийматимуть «Миколаїв». Ще один центральний матч відбудеться на Дніпро-арені, де «Дніпро-1» зіграє із «Колосом». І «Оболонь-Бровар» спробує відібрати очки у Києві у матчі із Прикарпаттям. «Металіст» 19-25 здобуває 3 очки за технічну перемогу над «Зіркою».
Отже, у другій лізі знову було спекотно. У групі А у Вінниці Полісся у меншості зуміло здобути перемогу у матчі за 9 очок у місцевої Ниви. Це й викликало обурення у місцевих. Вони вибігли на поле і напали на арбітра. За нашими даними, ними займається поліція. Мина і Черкащина здобули також свої перемоги. До фінішу два тури, тим і цікавіше. Буковина розпечатала ворота господарів наприкінці першого тайму. Батрак відгукнувся на передачу Понеділка і вивів гостей вперед 0-1. Всередині другого тайму Квачов в боротьбі за верховий м'яч на підступах до штрафної площі штовхнув Гегедоша. Минай отримав право на перспективний штрафний. І знатний майстер стандартів Карноза шикарним ударом перекинув стінку, вразивши дальню дев'ятку 1-1. У кінцівці поєдинку Кулинич довгою передачею закинув м'яча до чужих володінь. І той, нікого не зачепивши, відскочив від газону і дістався Гегедошу. Форвард увірвався в штрафну і потужним ударом з дуже гострого кута відправив його у ворота. 2-1. Уже в компенсовані хвилини Федак, отримавши другу жовту картку, достроково відправився у роздягальню. Але на підсумок гри це не вплинуло. У Калуші після обміну небезпечними ударами прийшли і голи. У першому таймі господарі відправили у сітку 3 м'ячі без відповіді і розслабилися, за що ледь не поплатилися. Тернополяни зуміли відповісти 3 голами у другому таймі. І добре, що Книж зумів забити 4-й. І в підсумку – перша перемога ФК Калуш за останніх декілька тижнів. Ми продемонстрували, я рахую, дуже хорошу гру з великою кількістю моментів, з великою кількістю голів. Якщо зважати на поле, яке було дуже в тяжкому стані, то, в принципі, напевно, думаю, що дві команди продемонстрували ще досить таки якісний і добротний футбол. Досить цікава гра і досить змістовна гра, не дивлячись навіть на таке складне поле. Дві команди старалися грати в футбол. І досить цікава гра. Нам трошки не пощастило в першому таймі. 3 швидких перехода і 4 подачі, з яких нам забили. На перше місце в першому таймі вийшла виконавча майстерність футболістів Калуша. Вони витиснули максимум з тих моментів. Єдиний в першому таймі гол став наслідком кутового. Точніше, забила його Нива завдяки третій хвилі атаки. Лише з третьої спроби Дугієнко проштовхнув м'яча у сітку 1-0. На початку другого тайму Полісся відігралося. Вкидання ауту на правому фланзі, подача й боротьба в штрафній, в якій арбітр зафіксував фол і призначив пенальті. З 11-метрової позначки точний був Соломка 1-1. А вже в компенсовані хвилини той же Соломка наважився на удар з меж штрафної. І після рикошету м'яч влетів у нижній кут воріт 1-2. Завдяки вольовій перемозі Полісся обійшло Ниву, піднявшись на третій рядок таблиці. Основний час першого тайму не приніс забитих голів. І тільки в компенсовані секунди оборона «Чайки» дала збій. Тимофієнко пройшов лівим краєм і подав у напрямку воріт. Голкіпер відбив м'яча, але на добиванні був Сторчоус. 1-0. Другий гол вже всередині другого тайму. Гості отримали, провалившись тепер на своєму лівому фланзі. Після прострілу Кошелюка розстріляв ворота Ведмідь. 2-0. Незабаром швидкісний дубль оформив Бойко. 4-0. Гол престижу гості провели в компенсований час. 5-та поспіль домашня перемога Черкащини академії дозволила зміцнити лідерство. Матч у Млиневі ще раз довів. Найнебезпечніший рахунок у футболі – 2-0. Коли здається, що гру вже зроблено, одна команда розслабляється, інша навпаки додає обертів. Верес у першому таймі забив двічі – зусиллями Маїка та Рафальського. Але хмельничанам вдалося забити м'яч у роздягальню, відзначився Гладкий. По перерві гостей було не втримати. Спочатку класний постріл здалеку вдався по-горілому, а потім з 11-метрової позначки забив Гайдаш, тим самим принісши супервольову перемогу Поділлю. У групі А другої ліги всі матчі 21-го перенесеного туру відбулися також 15 травня. Минай обіграв у себе вдома Буковину з рахунком 2-1. Вінницька Нива зіграла із Поліссям 1-2. Черкащина академія розгромно обіграла Чайку 4-1, а Калуш
ледь не втратив перевагу над тернопільською Нивою 4-3. Верес поступився вдома Поділлю 2-3. Щодо турнірного положення у групі А, то Черкащина академія навряд чи втратить свою можливість щонайменше потрапити до плей-офф в боротьбі за право пограти у першій лізі. У Черкащина академії 45 очок, у Минає їх 43, Минає нас на другому місці. У Житомирського Полісся 42 очки, він на третьому місці. Вінницька Нива має 41 очко, вона на четвертому місці. Буковина Чернівці має лише математичні шанси обійти Поділля у турнірній таблиці. У чернівчан 18 очок, у Поділля їх 24. Матчі 26-го туру у другій лізі пройдуть 19 травня. Полісся прийматиме тернопільську Ниву. Минай зіграє із аутсайдером Поділлям. Вінницька Нива зіграє із Вересом. Черкащина академія у Білозір'ї прийме Калуша. Буковина зіграє із Чайкою. Павло Миколаївичу, не обійшлося у групі А без ложки дьогтю. Якісь люди у Вінниці вибігли після їхньої гри Ниви на поле, накинулися на арбітра. На арбітра це просто якесь жахіття. От як вважаєте, яке покарання от може очікувати і команду, і стадіон, і вболівальників? Ну, во-первых, я бы хотел сказать, что такие моменты, они абсолютно не красят наш футбол. И, честно говоря, та картина, которую показывали, она довольно-таки, ну, мягко скажем так, неприличная. Как бы там ни было, я все прекрасно понимаю, что встречаются две команды, которые находятся вверху турнирной таблицы, которые, у которых есть шансы побороться за путевку в Премьер-лигу. Першу, и, так. Да, и эта игра, как бы можно так было сказать, за 6 очей. Учитывая то, что исторически так сложилось, что Винница и Житомир находятся территориально довольно-таки недалеко, это своеобразное дерби, всегда у них накал страстей, когда они между собой встречаются. Вот. Но то, что касается результата и самой игры, это есть результат, это есть сама игра. На поле футбольном играют футболисты, арбитры только обслуживают матч. Зрители, они находятся на трибунах, они смотрят футбол, они радуются победе, они огорчаются поражению. В моем понимании это так. Но выбегать, честно говоря, на поле, но это в первую очередь здесь надо подумать о своем футбольном будущем. Прежде чем какие-то меры совершать, надо подумать о своем футбольном будущем. Винница – это футбольный город. Футбольный город с традициями. Здесь работали величайшие тренера, воспитывались величайшие футболисты международного уровня. Вот. И эти традиции надо чтить. Но, а коль случилась такая ситуация, то надо задумываться о том, что за этим следуют определенные санкции. А эти санкции могут быть любыми. Могут зрители лишиться футбола, их могут не допустить на трибуну. Стадион может быть дисквалифицирован, где-то играть на нейтральном поле. Финансовый штраф может быть наложен на клуб. Ну, я, честно говоря, не знаю, это будет уже там принимать комиссия решения, какое решение они примут, то и примут, это надо принимать. Но, честно говоря, нам бы всем хотелось просто видеть футбол. Футбол, где все решается на футбольном поле. І якщо у групі А все ще починається за два тури до фінішу, невідомо ще, хто буде чемпіоном, то у групі Б ми можемо привітати Кремінь, який вже недосяжний для найближчих переслідувачів. За друге місце боротимуться Гірник та Металург, який у четвер пізно закінчив свій матч з Реалфармою. Корабели вийшли вперед у середині першого тайму, скориставшись справжнім подарунком Таврії. Воротар і захисник затіяли перепасовку своїй штрафній. Гордецький невдало вибив м'яча і тут же отримав його за комірець від швеця. 0-1. Відігралися господарі після дальнього вкидання аута від Жавка і Бішко. Вдотик красиво пробив у дальню дев'ятку. 1-1. Миколаїв 2 перервав весняну серію з 7 поразок, а Таврія після перемоги енергії в Горностаєвці опустилася на 7 місце. Кремінь, обігравши на виїзді в матчі 25-го туру свого прямого конкурента «Гірник», офіційно оформив вихід в першу лігу.
Команда Столовицького уже в першому таймі забив двічі, а гірник зусиллями сьомки зумів забити лише раз після перерви. За два тури до фінішу регулярного чемпіонату Кремінь випереджає гірник на 9 очок і вже став чемпіоном своєї групи. Таким чином кременчужани через рік після виліту знову повернулися в першу лігу. Ми програли гру в першому таймі, тобто во другій половині першого тайму. Почали ми неплохо, у нас було 2 100% моменти, ми не реалізували. Ну, потім із-за наших ошибок в обороні позиційних і тактичного плану пропустили 2 м'яча. Матч получился очень непростым, как для нас, так и для соперника. Вот, конечно, мы готовились к этой игре, детально разобрали команду «Горняк». Кстати, мне эта команда очень импонирует. Скажем, собрано сплоченный коллектив, молодые. Не хватило где-то фарта. Моменты создавались, но реализация подвела. Перекладины были, очень много предпосылок к голу, не хватало где-то последнего паса, где-то удара, на последних минутах момент упустили. Реализировать надо моменты свои. Доля зустрічі в Херсоні вирішилася в кінцівці першого тайму. Спочатку Меженський зробив закидання правим флангом, і Мартян по неймовірній траєкторії парашутом відправив м'яч у дальній кут. 1-0. Шикарне видовище. А незабаром Ігнатьєв виконав ще одне закидання за спини захисника. І після прострілу того ж Мартяна м'яч влетів у сітку від Сліщенка. 2-0. Програвши, Нікополь втратив навіть теоретичні шанси покинути дно таблиці. Кристал після осічки миру вже на 4-му рядку. У Херсонському обласному дербі гості вийшли вперед у середині першого тайму. Атака правим флангом і точний удар з лінії штрафної долі в куточок воріт. 0-1. Перед перервою господарі фолом у штрафній завершили прорив Чеглова – пенальті. З 11-метрової позначки точно пробив Махнів – 0-2. Мир відквитав один гол всередині другого тайму, провівши атаку центром, яку завершив Притиковський. Але від поразки горностаєвську команду це не врятувало – 1-2. Установка была, как на все игры, оставшиеся только победа. У нас президент клуба и руководство ставят только такие задачи в каждой игре. Вот. Что пошло не так? Ну, вы сами видите, 2-1 мы проиграли. То есть, может быть, какого-то желания не хватило. Я не знаю, будем разбираться, там, будем смотреть игру, пересматривать. Я считаю, что, скорее всего, это надломило поражение в прошлом туре, потому что оно, по сути, нас выбило, ну, за выход в первую лигу. Мы готовились к этой игре, знали, что соперник для нас это принципиальный, это наш сосед. Готовились очень так, как к дерби, можно сказать. Поэтому считаю, что проявили характер. Ребята молодцы. Первый тайм, я считаю, нам удался. Второй тайм немножко силы закончились. К сожалению, у нас количество футболистов много травмированных есть. По карточкам пропускали. Ну, ребята молодцы, выдержали. Уже жарко. Выдержали. Считаю, что результат закономерный. Отже, лише 4 матчі перенесеного 21-го туру у групі Б другої ліги пройшли 15 травня. Кристал обіграв Нікополь з рахунком 2-0. Гірник у центральному матчі поступився в Кривому Розі Кременю з рахунком 1-2. А Мир так само дещо несподівано програв Енергії 1-2. Таврія Сімферополь, Миколаїв 2-1. Ще один матч відбувся 16 травня, тобто сьогодні. Ще один матч відбувся 16 травня. Металург грав у Запоріжжі із Реал Фармою. Щодо турнірної таблиці у групи Б другої ліги, то Кремінь уже забезпечив за 2 тури до завершення змагань першу сходинку. Мається команда 57 очок. У Гірника, який на другому місці, їх 48. І у Запорізького Металурга поки що 47 очок. І скільки буде їх після сьогоднішнього матчу з Реал Фармою, ви вже дізнаєтеся без нас. Знизу турнірної таблиці Нікополь нічого не врятує вже цю команду від пониження у класі. У цієї команди 12 очок, у Миколаєва 2, їх 20, у Реал Фарми 22. Матчі 26-го туру передостаннього у групі Б другої ліги пройдуть протягом 2 днів. 19 травня у неділю Кремінь зіграє з Енергією, а Кристал
У Херсоні прийматиме Миколаїв 2. Гірник зіграє із Таврі Сімферополю, Кривому Розі, Нікополіс Реал Фармою. Ще один матч відбудеться 20 травня. Металург у Запоріжжі на Славутич Арені прийматиме Мир. І що саме найголовніше, ці два тури в обов'язковому порядку відбудуватимуться в один час. Це 17:00. Він визначений адміністрацією ПФЛ. Павло Миколаївичу, у Кремля дуже потужна група атаки. Черні, Лаптіонов, Артем Козлов повернувся до клубу, щоправда, він орендований у інгульця. У центрі Масалов, Піскун, у захисті Чинбай, Серденюк. Це футболісти досвідчені, які вже пограли. У Ігоря Сталовицького, напевно, не дуже болітиме голова, наскільки поповнювати свій склад цього літа. Я думаю, що вже ця команда готова до змагань у першій лізі. Хіба що одного-двох футболістів можна придбати? Ну, это уже будет решать и тренерский штаб, и руководство. Ну, на сегодняшний день мы видим, что Кремень всего лишь провел некую перезагрузку. Команда долго играла во второй лиге, затем вышла в первую лигу. Ненадолго там задержалась, вылетела во вторую лигу. Сейчас после... Будем надеяться, что после определенной перезагрузки команда опять уже уверенно зашла в первую лигу и знает, как там себя вести, грубо говоря, какие необходимы футболисты, на чем акцентировать внимание и так далее. Вот. Самое главное, чтобы Кремень извлек уроки из прошлого, сделал работу над ошибками и уже не допускал. Потому что, опять-таки, город, который достоин иметь команду в первой лиге, дай бог, чтобы у них там и сдвинулось место с строительством стадиона, они построили бы уже нормальный там стадион с травяным покрытием и принимали своих соперников. Но то, что касается состава футболистов, то довольно-таки опытные ребята, тренер очень серьезный Столовицкий, поэтому здесь для меня никаких удивлений нет, что они с такой командой зашли. Как оно там дальше будет в первой лиге? Оставят ли они этих ребят, либо будут брать других? Это уже дело внутреннее. Но как бы там ни было, естественно, что без свежей крови не обойдешься. Все равно необходимо будет усиливаться. Но будет ли это точечное усиление, либо такое коллективное, это уже принимать решение уже самому клубу. Отже, боротьба у нас за друге-третє місце буде неймовірна. Гірник або Металург, Запоріжжя. Цього понеділка відбудеться уже жеребкування матчів плей-офф за вихід до першої ліги у будинку футболу. Також відбудеться жеребкування номінального господаря поля матчу за звання чемпіона другої ліги. Нагадаємо, плей-офф за вихід до першої ліги складатиметься з двох матчів, а от гра за звання абсолютно чемпіона пройде у Кропивницькому, і в ній зустрінуться переможці своїх груп – групи А і групи Б. Отже, у нас є три голи, які Україна футбольна визнала найкращими цього мідуіку. Давайте подивимося. Після атаки «Балкан» лучани, здавалося б, відбилися. Але Сергій Семінін вкрай невдало виніс головою м'яч. Точнісінько на ногу Олександру Ільницькому. Захисник «Зорянців» пробив в один дотик з лінії штрафної площі. Вийшло красиво, прямо під поперечку. Врятував пивоварів від поразки. Невдалу перепасовку дніпрян перервав Олег Слободян, віддавши передачу на хід Ігорю Мединському. А той майже з лінії воріт відкотив м'яча під удар Арамісу Кузіну. Канадець не схибив. Мартян відкрив рахунок у матчі з Нікополем і зробив це неабияк красиво. Майже як колись легендарний Шевченко у ворота Ювентуса. Отримавши м'яча на правому фланзі від Євгена Меженського, нічого не став вигадувати, а запустив парашут прямісінько за комірець голкіпору Городян. Павло Миколаївичу, не можу не запитати, який м'яч вам більше за все сподобався? Чесно говоря, всі м'ячі були дуже красиві, технічно виконані дуже добре. Здорово, но я, честно говоря, здесь немножко даже как-то не могу конкретно какой-то гол выбрать. Все три мяча были замечательных. Вот, скорее всего,
Я бы выбирал какой-то один из них, гол игрока команды «Балкан» Ильницкого и гол команды игрока «Кристалл» Херсон Мартяна. Это два мяча, которые были просто по техническому исполнению шедеврально исполнены. По техническому исполнению. И плюс некая все-таки какая-то долька везения, что именно туда мяч и попал, куда и следовало ему быть. Поэтому я бы здесь не отдал предпочтение ни одному, ни другому мячу. Мне понравились оба этих мяча по своему техническому исполнению. Це ще раз підкреслює те, що у нас кваліфіковані футболісти у змаганнях ПФЛ вміють вони забивати красиво і вміють забивати вирішальні голи. Ну що ж, на цьому все. У наступній програмі наступного понеділка проаналізуємо матчі чергового туру в обох лігах. Обіцяємо, як завжди, багато цікавого. До зустрічі за кілька днів. Дякуємо Павлу Миколаївичу за участь у програмі. Спасибо. Любіть футбол і до побачення.